цей день, шановні друзі, дозвольте щедрувати, усіх вас з Новим роком привітати. Та в цьому році, хто мені живе, проживає, того ми з Новим роком поздравляємо. На дворі мороз, плясати не можу, пустіть до хати, будем щедрувати. Пустіть до печі погріти плечі, пустіть до груби погріти зуби. Бажаємо щастя усім у цьому домі. Успіхів, щастя в році новому! Щоб господарям цієї хати грошей тисячі в новому році мати! Щастя дорослим, птіхи малечі! Всім добрий вечір! Всім щедрий вечір! Веселом, веселим, новому широким! Новий рік зустрівся! Під Новий рік і в добрий час щирий привіт прийміть під нас. Бажаєм щиро ласки з неба і поміч Божу у потребі. Бажаємо вам щастя і здоров'я, в городі зілля, а в хаті весілля. На городі трави жмуток, а в хаті прибуток. Віншуємо весь віком добре. Здоров'ям добрим, на ноги і літа. Ой, господарю, господарочко, пусти до хати Маланочку. Маланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Наша Маланка, я живі кошки, пусти до хати. Бажаю вам щастя і здоров'я, добра, всього найкращого. Щиросердно вам бажаємо, щоб щасливі ви жили, щоб завжди в роботі, вдома здоровенькими були. Від достатку, щоб ламились і комори, і столи, щоб на святі вдома здоровенькими були. Щоб журби ви вже не знали, недостатку не зазнали, щоб у цьому вам щастило, щоб жили ви вже дуже мило. Ми співаємо і щедруємо, а у вас цукерки чуємо. Ви, господарю, вставайте, гостинців нам давайте. А ну дайте сало, колбасу, а то я щас на цю хату виклю рознесу. Де позаходи, там у дорогі, де не буває, там і подалися. Петрі, Петрі, дайте варені, грудочку красі, тільце ковбаски, умочіть у масло, щоб було смачно, мати казала, щоб дали сало, батько сварився, щоб не варився, а ти, дядьку, знай, гривень не казала. А тепер козока й розкаже, де бувала, чи багато не щедрувала. Та я так ходила, а це не пойму. А де я торгу згубив? Де коза ходить, там жито родить, де не буває, все пропадає. Ой, коза не була, потанцюй немного. Там була тут. На той край. Що сказав Бога, нічого стало. Лежить і не дише, Богом не болить. Щоб коза встала, дайте їй сала. А якщо не жалкуєте, то трішки почастуєте. Старшому в домі тричі поклонися. Добрий вечір, мати Україна!
за нашу цю щедрівку, дайте з бубника хоч дірку. Вітаємо, господаря, добрім слові, щоб свято чекали при добрім здоров'ї. Сію-сію, посіваю, з новим роком вас вітаю. З новим щастям і всього самого найлучшого. Не зерном, а шишками осипаю. Щастя, радості і добра бажаю. Щоб менше шишок на лобі виростало. Тож таке лихе время настало. Ще вам хочемо побажати. Не лежіть начальству п'яте. Не кажіть на чорне-біле. Критикуйте завжди сміло. На роботі не дрімайте, при собі совість майте. Будьте чемні і красиві, і відверті, і правдиві. Це підкреслюємо двічі. Ріжте правду завжди ввічі. Ми щедруємо з любов'ю добрим людям на здоров'я. Слідерія, слідерія, зелиця гладей, пощедрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, місяць, місяченько, щедрий вечір, добрий вечір, місяць, місяченько, щедрий вечір, добрий вечір, місяць, місяченько. День минає, рік минає, ганіть не беріє, щедрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, доброї надії, щедрий вечір, добрий вечір, доброї надії, щедрий вечір, добрий вечір, доброї надії. Прощавайте на доброму слові, будьте сиві і здорові. Майте долю, доброю ожмонь, та повірте в ласку Божу. Дякуємо за гостинці, за кліпсіль та млинці. Прощавайте, друзі, нам кінчати час. А як будемо здоровенькі, завітаємо ще разок до вас. Головне, сало, сало, сало готовте. Соня забрали голосні вітри, поле широке зорали трактори. То не курделиця біло за метелицю, то колгоспні лани пшениця несеться. То не курделиця біло за метелицю, то колгоспні. Спасибі вам велике за привітання.